1 новому році засідання вченої ради та конференція трудового колективу у ЖНУ розпочалось, як цього вимагають на Закарпатті різдвяні традиції, із коляди та віншувань. Далі на присутніх делегатів чекав також приємний сюрприз. А саме ряд викладачів вузу отримали від ректора УЖНУ Володимира Смоланки похвальні грамоти та подяки за вагомий внесок у розвиток вузу. Розпочалось саме засідання із внесення змін до складу конференції трудового колективу УЖНУ. У зв'язку із переведенням працівників та закінченням студентами вузу, на засіданні пропонувалось затвердити нових членів конференції, що й було одноголосно підтримано. Далі ж присутні заслухали звіт ректора про роботу вузу у 2016 році. Наш університет війшов вперше за всю історію в 20-ку найкращих університетів України, що відображено в консолідованому рейтингу, найбільш важливому рейтингу, і який базується на результатах трьох рейтингів – це топ-200, Scopus і Ubimetrics. Звіт ректора всі члени конференції трудового колективу визнали задовільною. Після цього конференція обрала виборних представників до складу вченої ради УЖНУ, закінчила ж засідання погодженням статуту університету у новій редакції. Це питання також знайшло більшість голосів серед присутніх делегатів конференції трудового колективу.